имелось в виду оппозиция, которая блокирует инициативы правительства. Их единицы, сказал господин Гройсман, единицы болтунов. Может, вы назовете их сейчас, поймем? Я не могу за него. Да я догадываюсь, о ком идет речь, но фамилии слух произносить не буду. Так, а может, Владимир Парасюк нам прояснит ситуацию с болтунами? Так, ось мені важко зараз сказати, кого мав Гройсман на увазі, чесно кажучи. Ну, напевне, тих, хто критикує адміністрацію, президента, уряд, тих мав, напевне, на увазі. Ну, а якщо не Владимир Гройсман, а Владимир Парасюк, кого вважає болтунами Верховної Ради? Ну, я вважаю, що взагалі система парламентаризму в Україні, вона є неефективна. Те, що ми, наприклад, приймаємо за місяць, ми можемо прийняти за тиждень часу. Тобто це все дуже довго затягується, довгі процедури, неефективне використання часу. А стосовно болтунів, ну, я думаю, що це ті люди, які роблять якісь голосні заяви точно для того, щоб змінити ситуацію України, для того, щоб зробити собі якийсь певний політичний піар і здобути там прихильність на цьому популізмі, який вони висловлюють з трибуни. Ну, зараз, в даний момент, це найбільше займається опозиційний блок. І деякі фракції, які створені олігархами, такі як «Відродження», які не приносять ніякої конкретики, а є просто розмінною монетою в парламенті, і ними, вибачте слово, просто торгують. Треба за Луценка, давайте з ними поторгуємося, що їм потрібно. То цих я вважаю, що це найбільший деструктив у Верховній Раді, і таких народних депутатів не повинно там бути, і таких фракцій не повинно бути. Бо ще раз кажу, від них, повірте, результату взагалі ніякого немає, і тільки вони якби породжують і примножують політичну корупцію в нашій державі. От Ляшко і Тимошенко конкуренти на одному електоральному полі, але тут, знаєте, от єдиногласні, да, от всі політологи, у кого ми не спрашиваємо, вони говорять нам об этом, но вот здесь вопрос, действительно эмоции сыграли? Все банально, это отводить просто на эмоциональные какие-то противостояния. Думаю, все тут циничнее, прагматичнее, как всегда в политике. Значит, рассказывали те, кто не в курсе. Рассказывать? Длинная история. Конечно, ну что спрашиваете? Начиная с весны этого года, украинские потребители электроэнергии, то есть все 40 с лишним миллионов человек, а также все промышленные предприятия платят по новому тарифу. Новый тариф, потому что в уголь, который сжигается на тепловых электростанциях, этот уголь, он привозится с оккупированных территорий, а по формуле это якобы уголь, который купили где-то в Южной Африке, привезли в порт Роттердам, и потом еще из Роттердама по железной дороге везли через всю Европу в Украину. То есть, это формула, которая называется Роттердам плюс доставка. Угу, да. Вот это формула угля. Она позволяет получать дополнительную сверхприбыль двум кланам в Украине. Первый клан – это клан Рената Ахметова, который владеет тепловой генерацией в Украине, то есть тепловыми электростанциями. Это «Востокэнерго», «Днепрэнерго», «Западэнерго». У них это было приватизировано во времена Януковича, частично во времена Тимошенко они смогли провести доп. Эмиссию на «Днепрэнерго», не совсем законно, скажем так. По суду все законно, но это дело было нечистое, назовем это упрощенно. И потом, когда они стали монополистами на рынке тепловой энергетики, они все время искали способ, как бы получать побольше, чтобы остальные получали поменьше. Там атомная, гидро и так дальше. Вот они ввели эту формулу «Роттердам плюс». Но для того, чтобы формула «Роттердам плюс» работала, нужно, чтобы был сообщник во власти. Значит, там говорит, это два клана. А вторым сообщником стал клан Порошенко. Ага. Потому что клан Порошенко контролирует компанию, которая называется «Центрэнерго». Это последняя тепловая электростанция, точнее, там их три, которые остались в госсобственности, и которые контролируются государством через соответствующий орган управления, а реально контролируется Кононенко через его смотрящих, которые, получая эту, в ту же самую формулу «Роттердам плюс», могут завозить свой уголь по своей цене и потом выводить средства из этой компании, наполнять ими и карманы, и счета партии, и взятки платить, все остальное делать. То есть «Роттердам плюс» – это был такой сговор на уровне двух первых лиц – Ахметова и Порошенко. Но с недавних пор Ахметов еще помогает Ляшко. Потому что у Ляшко, у него была сложная история отношений. Сперва у него был главный информационный спонсор, это Левочкин, потом у него был информационный спонсор Коломойский, сегодня вот Ахметов уже несколько месяцев, он его всячески поддерживает. Вы вспомните, Ляшко там видели ночью, как он и из офиса Ахметова выходил, там, и он выступал на заводах у него, и там фотографии в форме шахтера он постит. Ну, то есть так стал вести такую мягкую политику пропаганды Ахметова и этого клана. Дальше. Так. После того, как Ляшко
с Ахметовым стали одним целым, и в это же время Порошенко с Ахметовым, я думаю, что тут уже все в треугольник этот нелюбовный, а скорее такой политический сложился, и мы имеем ситуацию, когда Ляшко работает против оппонентов Порошенко по договоренности с Ахметовым. И, соответственно, он исполняет эту роль, нападая на оппонентов Порошенко. В то же время он и себе в балл это дополнительно зарабатывает, потому что они, как вы правильно заметили, с Тимошенко на одном электоральном поле находятся. И, кроме того прочего, еще и у него нормализовались отношения с самим Порошенко. Вспомните, не далее, как полгода назад он кричал на каждом шагу. Это блок панамских патриотов, коррупционеры и так дальше. Сегодня вообще это исчезло из лексики Ляшко. Теперь он уже очень такой умеренный в отношении президента. И это имеет вполне логичное объяснение. Хорошо. Еще одно проявление примирения между Ляшко и Ахметовым – это появление Виктора Ющенко в окружении Ляшко. Поскольку в свое время Ахметов при помощи Ющенко избежал, скажем так, определенных проблем, у Ахметова сентименты в отношении Ющенка остались. І от він попросив, щоб Ляшко пригрів Ющенка під своїм крилом. Знаєте, я в цей момент якось трохи відійшов від цього всього. Чесно кажучи, це якісь такі, знаєте, внутрішньополітичні протистояння в нас ще й державі. Я в цей момент от їздив там в АТО, в прифронтові міста, займаюся розробленням деяких законопроєктів. От, і я якось, знаєте, не акцентував увагу на цих всіх скандалах, на цьому всьому бруді, який відбувається. У мене тільки... Ну, якби є питання, напевне, грядуть вибори. Напевне, такі робляться, знаєте, підготовки до старту. Оце основне, в чому я зупинився так на секунду і задумався. А стосовно цього протистояння, у нас завжди в Україні були політичні якісь такі от ігри, і вони були, повірте, ніколи в житті чисті. Вони завжди побудовані, повірте, на бруді, на компроматах, на брехні. І тому тут нічого немає дивного, що сьогодні б'ються, завтра там обнімаються. Тобто це нормальне явище. Як, воно не нормальне, але воно притаманне нашому політику. І тому це треба міняти, треба більше переходити до таких технократичних моделей, де... Ну, якщо і навіть є якесь там фракційне об'єднання, то це не є якийсь, знаєте, рабовласницький лад в цих партіях чи в фракціях. Це мають політики мати свою думку. Ну, це ви, Владимир, це ви от так этому ліцензійному використанню Шухевича. Смотрите, можна у вас спросить сейчас, вот, потому что Сергей Лещенко говорил нам только что о том, что вот это вот уголь по роттердамской формуле, этот уголь с этой биржи роттердамской, он так разогрел очень сильно Ляшко, его эмоции, да, потому что разогрел выгодно, значит, Ахметову, Порошенко, дружим против твоих врагов или наоборот. Так вот, вас же, Владимир, вас же тоже часто обвиняют, что вот это не у Поросюка не эмоции взыграли, это он с кем-то договорился, это он что-то отрабатывает там и так далее. Не, ну правда, мы же слышим это от разных там экспертов или псевдоэкспертов, я не знаю. Так вот, просто вчера нас с Василием убеждал Третьяков полчаса, что Ляшко это самостоятельная фигура. Вот здесь сейчас говорит, значит, Лещенко, что никакой не самостоятельный. Ну, раз уже Третьяков об этом говорит, значит, точно, там все договорено. Порошенко, Сергій, дивись, ну, я думаю, ти зі мною погодишся, чесно кажучи, я з твоїми словами погоджуюся, я перший раз почув цю інформацію, ну, якби, дякую, що ти її доніс до суспільства, от, і, але що хочу тобі сказати, ну, Ляшко – це є політик всеукраїнського рівня, і, ви розумієте, він є лідер великої партії, немаленької фракції у Верховній Раді. Звичайно, що він собі завжди шукає якихось партнерів для дальшого свого там майбутнього політичного росту. Звичайно, що він там з тими дружить, потім з тими дружить, та з тими свариться. Тобто, але він приймає рішення, ну якби сам. Тобто він вибирає там, не знаю, партнерів. Тобто тут не можна сказати, що він є чиєюсь людиною. Я вважаю, що в нього є люди, а він же вибирає собі партнерів. Ну, так як воно, ну, така практика є навіть в європейській політиці. От стосовно там мене, бо вже заговорили, бо мені, чесно кажучи, це образливо трохи. Я так не думаю, Володь. Дивіться, якщо би я зараз анонсував якісь політичні свої амбіції в плані створення партії, чи кудись я би йшов, то можна мене в цьому звинувачувати. Я зараз в даний момент стою осторонь, я ще не визначився взагалі, як я буду рухатись, бо я тому що не бачу, з ким я можу зараз об'єднатися для того, щоб політично рухатись далі. Тобто я для себе далі продовжую писати свою дорожню карту. Тому можу сказати, що всі там мої вчинки, які вони там хтось засуджує, хтось там підтримує, бо бували, кажу, деколи вони навіть трохи і смішні, та, деколи, але
Повірте, вони точно були не сплановані, і я просто робив, бо я так відчував, що це так потрібно зробити. Тому на рахунок себе хочу сказати точно, що тут ніяких немає там зрадницьких планів, і дуже, як мене, знаєте, колись приписували до людей Коломойського. Та? От, якщо б я був людиною Коломойського, то я би не заявив, що я там виходжу там, з міжфракційного об'єднання, яке, в принципі, формально там ніде не рахується, бо тому що би мені ніхто цього не дозволив зробити. А так, я є вільна людина, ніхто нічого нікого не брав. Тому в Олега Валерійовича є свій виборець, який його підтримує. Звичайно, що вони будуть боротися за те, щоб збільшити кількість людей, які за них віддадуть голоси. Для цього їм потрібні інформаційні майданчики, ну, телеканали. Власниками більшості тих телеканалів є, ви знаєте, олігархи. От і з ними треба і домовлятися. Тому ще раз кажу, але я точно переконаний, що там зверху немає, знаєте, якогось там одного власника радикальної партії, який там щось комусь говорить, до кого ти маєш іти. Ні, так Сергій говорив, що нет одного єдиного такого власника. От, що це ситуативні вигідні компаньйони. Сергій, я правильно вас розумію? Попутчики, так. У Ляшко є ціль приходу власті, і, звісно, він на цьому путі іщить себе попутчика. І він їх міняє. От сперва він їхав в купе Льовочкіна, потім в СВ Коломойського, тепер, от, мабуть, вже в паровозі Ахметова, далі буде, мабуть, на якомусь самоліті. Я ще добавлю. Сергій, але, ну, якби ти там менше спілкуєшся з радикальною партією, ти, в принципі, з ними майже не спілкуєшся. Я там маю друзів, дуже порядних людей, яких, ну, яких я вважаю порядними. У них досить серйозна дисципліна. І, ну, в них не існує якоїсь, знаєте, такої анархії, яка там існує в інших фракціях. Тобто в них все досить дисципліновано. І тут може бути тільки, знаєте, якась політична оцінка тим чи іншим діям. І, ну, якби своє слово тут повинно дати суспільство. Чи їм подобається, ну, такі вчинки, чи їм це не подобається. Сергій там виконує функцію певного маяка, який доносить до людей там об'єктивний погляд, в якому є там, ну, здорове зерно правди. І хай люди собі аналізують. Це є, ну, боротьба. Це є боротьба. І, ну, якби Сергій піде колись, ну, там на вибори. Звичайно, тут не варто нам, знаєте, бути адвокатами Юлії Тимошенко, тому що ми всі знаємо ціну цьому політику і знаємо, що вона заради свого приходу до влади ні перед чим не зупиниться. Звичайно, вона із Медведчуком теж домовиться і вже домовлялася. І ви знаєте, що коли Янукович втік з України, то в Межигір'ї знайшли документи, як вони з Януковичем, Тимошенко і Янукович, планували 20 років розділити владу на двох, по черзі бути президентами, прем'єр-міністрами. Вони розписували посади міністрів, голів комітетів, обласних адміністрацій. А в кінці був останній пункт їхнього цього політичного контракту, що вони розписують людей між собою. Там 36 мільйонів виборців, вони там розписують, що 15 мільйонів там відходить, грубо кажучи, там Тимошенко, 20 Януковичу. І це цинізм. Це такий цинічний був план від 2009 році. І Янукович вже з-під цього політичного вінця втік на Троїці, якщо пам'ятаєте. На Трійці, коли було це звернення з лаври в нього, оце він тоді остаточно розірвав. Але вже вона його ледь не втягнула в цей політичний шлюб для того, щоб 20 років з ним, ну, я думаю, вона б з ним швиденько розправилась, а вже правила б сама. Ну так, да, цей дух приб'ю, там уж помню теж. Ми, не повинні, ну, так, применшувати цинізм Юлії Володимирівни. Як Ляшко, прям в унісон. Слухайте, я теж розбираю зараз, що відбувається насправді. От якщо б Саакашвілі, ну, став таку жорстку позицію по відношенню до президента, я б навіть тут ми не обговорювали це питання, це було зрозуміло. Так, от якось двоякі відношення, та, до цих всіх подій якось дуже важко розібрати. Звичайно, що тут стоїть питання, що там Саакашвілі не дали можливості показати гарний результат. Він побачив весь цинізм української влади, брехню, корупцію. Звичайно, що там нагрівся і, да, і пішов з посади, при тому всьому, що пішов гучно і так далі. З другої сторони, ми розуміємо, що Порошенко, в принципі, вже втратив довіру українців, вона там вже скоро буде прирівнюватися до нуля. Ну, звичайно, що лишається адмінресурс, який завжди буде голосувати за царя.
От, але ми маємо тут розуміти просто, що Порошенко просто так владу в Україні не віддасть. Бо тому що тут же є певна загроза. В чому? Будь-який президент чи будь-яка правляча коаліція, яка прийде на зміну імперії Порошенка, вона цього самого Порошенка в першу чергу і покарає. Чи це прийде Ляшко, він йому згадає всі оці події, які відбувалися по відношенню до нього. Тимошенко, ви знаєте, в якому відношенні до нашого президента. Садовий також, я думаю, що тут треба буде згадати сміттєзвалище, яке час від часу загоряється, і тут там теж є певні проблеми. Вместе з ним розгорається і скандал далі. Тобто, такий хороший засіб для маніпуляції, при тому всьому, що кажуть, що його не захищає. Тому я хочу розібратись, але я хочу що сказати. Якщо Саакашвілі зробить гарну платформу, то запросить туди молодих людей, то ті молоді люди повинні туди йти. Ви пойдете? Я ж для себе взагалі приймаю рішення, чи мені треба Верховної Ради. Ага, даже тобто, так. Та. Це дуже важко і, чесно кажучи, треба себе до кінця там бачити. Але ж завершу. От якщо він створить цю платформу і підуть молоді люди туди і будуть мати можливість іти, вони в першу чергу повинні розуміти одну елементарну істину. Ідеологія цієї платформи не Саакашвілі, а розбудова України. Тому хай вони йдуть, хай проходять Верховну Раду, хай відстоюють права, і це буде нормальне явище. Головне, щоб їх не використали. Спасибо. Сергій, вот то, о чем я говорил, размышлял, ну, вот, да, о возможном заходе, это все конспирология, да? Вот с моей точки зрения. Я вы-то, возможно, обладаете фактами? Я думаю, что вы ошибаетесь. Я вот специально пока Владимир отвечал, нашел заявление Саакашвили после отставки, он прямо говорит. В Одесской области президент лично поддерживает два клана. Клан бандитский, криминальный убийц 90-х Труханова и измаильский коррупционный клан Урбанского. Это, например, заявление на прошлой неделе. Или сегодня, не сегодня, а на этой неделе была статья Саакашвили в «Нью-Йорк Таймс», где он говорит, что Порошенко – это такой себе Шеварнадзе. А вы помните, Шеварнадзе – это был именно тот политик, которого извините, Саакашвили сверг в Грузии, который был точно так же окружен коррупционерами и который, на самом деле, завел страну в тупик. То есть я не думаю, что тут между Саакашвили и Порошенко есть договоренность. Мы можем спорить о том, что такая договоренность могла быть раньше, когда Саакашвили активно боролся с Яценюком, что было на руку Порошенко. Но сегодня, я думаю, что между этими политиками уже нету. Было теплоты в отношениях, и Саакашвили реально собирается бороться за досрочные выборы, и сейчас он активно ищет, так скажем, союзников для этой коалиции о досрочных выборах. Дивись, я на чому будую своє бачення, це на тому, що Саакашвілі вийшов і сказав, що так, є Кононенко, є там інші корупціонери у Верховній Раді, треба міняти, найбільше зло України – це Верховна Рада і так далі. Тобто, але він сказав, що в мене, от, наприклад, там, з Порошенком є певні такі приємні спогади, та, такі як Революція Гідності, тобто він далі лишається президентом, я не борюся за президентське крісло, але ми маємо розуміти, що я просто не уявляю, якщо навіть і Саакашвілі візьме більшість, як він, як будуть відбуватись домовленості. Як-не-як, у нас президент має дуже важливі важелі впливу в нашій державі, і якщо він не захоче, тобто без нього не порушиться цей весь процес. Тому, ще раз кажу, я теж не хочу вірити, що це домовленість, бо це зрада вже і ці, от, знаєте, вселенські плани вже просто всім надоїли. Хочеться вірити, якісь щирі вже такі мотиваційні речі. Тому, ще раз кажу, давайте це використовувати не як площину для ідеології, а просто як механізм для того, щоб омолодити склад Верховної Ради, для того, щоб знову ж сісти молодим людям цей соціальний ліфт і піднятися у найвищий державотворчий процес. Тому тут варто... Да, Сергій. Я підтримую Володимира. Бачите, у вас не цікавий сьогодні ефір, ми не сваримося, не опонуємо один одному. Ще не вечір. Наоборот, це завжди цікаво, коли можна говорити конструктивно. Так, але варто пам'ятати, що Саакашвілі намагалися останніми днями позбавити громадянства українського. Так, чому ці розмови, скажіть? Тепер Луценко говорить, що за все, такий... що ніхто його не буде нічого лишати. Ні, він каже, що його ніхто не буде екстрадіювати. А про позбавлення громадянства казали інші люди. Це був план, який писали на Банковій, і його хотіли через суд
на підставі начебто того, що Саакашвілі набув українське громадянство в момент, коли перебував в міжнародному розшуку і таким чином порушив вимоги закону. Насправді Саакашвілі хоч і перебуває в стані, він перебуває в стані війни з грузинською владою, але він так і не потрапив в міжнародний розшук, тому що Інтерпол не поставив його на розшук. Цю червону картку йому не виставив, тому що вони бачили в цьому політичне переслідування. Тому тут не працює ця схема. Одночасно я знаю точно, що було намагання позбавити українського громадянства пана Гізоуглави, першого заступника глави Національного антикорупційного бюро, який є насправді дуже потужним всередині цієї структури. Він залучав і гроші донорів, і в постійному контакті з ФБР перебуває, з американською спецслужбою. Так само, наприклад, складності з в'їздом на територію України в Зураба Адеїшвілі, людини, яка близька до Саакашвілі, який проводить тут низку проєктів, зв'язаних з тренінгами, з навчаннями, який був генпрокурором Грузії, і який не може зараз їхати. Так само це системні явища одного порядку. То есть понятно, что это один элемент, да, с гражданством. Да, вот этой всей кампании, этого сценария. Сам Саакашвили говорил о том, что Грановский разрабатывает. Вы его имели в виду, да, вероятно? Звичайно. Я думаю, что Грановский відповідає за схему, а реалізувати можна будь-якими руками. І партії в парламенті, і позовом, як в нас, знаєте, скасовують конкурси на призначення керівників державних компаній за позовом якихось там престарілих бабусь, яких одна акція з мільйону, або за кримінальною справою можуть щось зробити. Тому технологія не важлива. Головне, що є ідеолог, він потім визначає найшвидший шлях до досягнення мети. В даному випадку була мета – це контролювати Саакашвілі, лякати його позбавленням громадянства, екстрадицією до Грузії і так далі. Ну, не лишать гражданства, судя по тому, що ми слышимо вже сьогодні. На сьогоднішній день в Саакашвілі немає іншого громадянства, ніж українське. Тому позбавити людину єдиного українського громадянства неможливо. Тому тоді виникає, як взагалі, людина без громадянства. А це абсурд, тому що в нього є українське громадянство і... Пинзеник виступав. По-перше, він не є головою регламентного комітету, а тимчасово виконуючої обов'язки. І він нас всім тут вводить в громаду про юридичне поле. Та? Верховна Рада, комітети – це і політичні органи. І я вам хочу сказати, що вони приймають політичні рішення, ну, які за собою вже потім в майбутньому можуть нести юридичні наслідки. Так? Тому комітет Верховної Ради має, він не повинен бути слідчим органом. Він має прийняти політичне рішення. Навіть якщо немає доказової бази, він має керуватися просто якимись, знаєте, відчуттями певними і здоровим глуздом. Тобто ми всі розуміємо, хто такий Новинський, ми розуміємо, наскільки навколо нього зараз відбуваються різного роду події, наскільки суспільство хоче покарати таких, як він. І тут Пинзеник виходить і каже, в нас немає юридичної підстави зняти з нього недоторканність. Ви не повинні спиратися на якісь такі норми, та? Ви повинні прийняти політичне рішення, бо тому що це є політика. Комітет рекомендує або не рекомендує. Рекомендує або не рекомендує, все. А Верховна Рада вже потім визначається і так далі. Тим більше комітети Верховної Ради, вони не можуть заборонити народним депутатам розглядати те чи інше питання. Тому люди, які дивляться на оцей весь безлад, вони просто запутані, вони не розуміють, що відбувається насправді. Я думаю, що тут все ж таки зіграли великі гроші, що все ж таки Новинський не бідна людина. Я думаю, що він віддав якісь певні фінансові преференції для того, щоб затягувався весь цей процес. І з другої сторони ми розуміємо, що опозиційний блок десь потрібно Порошенкові для того, щоб протягувати ті чи інші питання. Тому це гра на публіку, дійсно гра на публіку, в якій Луценко хороший борець з режимом Януковича, з його недобитками. Він гарно це все коментує, є певна інформаційна площина, на якій він себе комфортно починає. А реально з цього всього буде ніщо. Знову нас вводять в оману, знову нам пояснюють про якісь важкі юридичні моменти, затягнуті процедури. Якщо би захотіли, повірте, Новинського можна прямо з Верховної Ради в тюрму там посадити за хвилин 15. Не захотіли, видите, Володимир, ви говорите, не захотіли. Сергій, чому не захотіли? Ну, треба одразу поправити, там в поданні, яке вніс генпрокурор, там є лише надання згоди на притягнення до відповідальності. Там немає затримання та арешту. Яка ситуація? Я згоден на 100%. У нас є проблема з однією людиною. Це Пинзеник, який не
Віктора, як і Павло. Тобто в нас вже 2 роки в парламенті відсутній голова регламентного комітету. Коли зібралися всі депутати на перше засідання, то розподілили посади голів комітетів за квотами. І раптом, невідомо з якого дива, квота фракції «Народний фронт» відійшла на регламентний комітет. Але вони туди поставили не голову, а першого заступника. При відсутньому голові це фактично людина управляє комітетом вже 2 роки всупереч квотному розподілу. І саме через нього, ви згадаєте, всі ці трюки, які були з Клюєвим, коли він мав можливість втекти з України, з Онищенком і так далі. Тобто це насправді непогана така каса для заробляння, скажімо, невеликого пенсійного особистого фонду. Але нам важливо насправді і зрозуміти іншу логіку. Якщо ми не віддаємо регламентний комітет опозиції, то тоді хоч призначити когось туди, але призначити, щоб був повноцінний керівник. Так що, Пинзеник там збирає гроші? І Пинзеник сидить і виконує доручення свого політичного начальника. А в нього один начальник. А начальник збирає гроші. Його прізвище начальника Пинзеника – Микола Мартиненко. Людина, яка фактично його привела за руку чи за вуха в парламент, посадила там в крісло депутата, потім зробила його виконуючим обов'язки голови регламентного комітету і так далі, і тому подібне. Я думаю, що треба призначити в першу чергу повноцінного голову регламентного комітету. Я навіть за те, щоб віддати його опозиції, тому що потім, коли поміняється влада, це нинішній владі пригадають, що вона жодної посади в парламенті не віддала представникам опозиції. І це буде набагато гірше, тому що нова влада може бути... Так от і з Новинським. Це ж що, щоб на пенсію зібрати, як ви говорите, Мартиненко? Тепер переходимо від одного до іншого. Ми зараз розглянули питання по відсутньому керівнику регламентного комітету. Тепер відносно кримінальної справи. Кримінальна справа справді, вона виглядає щодо церковних питань, і вона насправді є лише для Луценка приводом відзвітувати, що він, виявляється, викрив злочини Януковича, і от вже є такий гучний піар-привід, притягують Новинського до відповідальності, начебто за узурпацію влади. Якщо люди, на жаль, цього подання немає в відкритому доступі для всіх, почнуть читати, то вони просто обалдіють, розумієте, тому що це стосується взагалі там помічник митрополита був начебто ізольований, хоча він не був ізольований, а до нього просто приставили охорону Грифон, яка його там нікуди не випускала, при цьому він власноруч написав заяву на цю охорону. Якщо почати розбиратися ще глибше, виявляється, чому він цю заяву написав. Тому що цей помічник був залучений в іншу історію, дуже неприглядну, яка стосується викрадення черниць, які були, в свою чергу, причетні до певної махінації зі збором грошей з українських громадян, начебто для того, щоб люди хотіли купити дешевші автомобілі, вони давали їх певній людині, а ця певна людина, прикриваючись церквою, казала, так в мене криша от церква, зібрала ці гроші і вкрала фактично, і зникла. Після цього викрали цих монашок. І помічник митрополита був певною мірою до цього причетний. І потім, коли вся історія почала розкручуватися, він звернувся до правоохоронних органів, і йому поставили цю охорону. Тобто, насправді, вся ця справа, вона... Цюрін каже, що вона не охрана, наоборот, це був конвой, начебто. Але насправді, все, що відбувається, це просто піар-привід для Луценка, який вже півроку генеральний прокурор, і якому немає чим прозвітуватися, окрім як затримання та відпущення Медяника, якого спочатку гучно назвали сепаратистами, спонсорами ЛНР-ДНР, а потім вибачалися на всю країну, тільки опустивши очі додолу. І обіцяним поданням на Скорика, яке так і не прислали до Верховної Ради. І тепер вони намагаються підшити взагалі не ту, не ті... Що це піар-повод для Луценка? Зараз білими нитками пришивають церковну справу до політичної. Тобто ми не оцінюємо ступінь провини Новинського. Ми кажемо, що його справа до Януковича взагалі не має відношення. Так, ми говоримо внятності обвинення зі сторони Генпрокуратури. Слухай, просте питання. А що таке взагалі документ, який називається Мінські домовленості? От яку він має... Це просто бумажка, вона не має ніякої юридичної сили. Я би сказав так, що це є понятійна договоренність, достигнута під давлением наших західних партнерів, які старались допомогти прекратити активну фазу наступлення Російської Федерації на території Донбасу в сентябрі 2014 року і в феврале 2015. Але ніякої юридичної сили документ, звісно, не має. І він не має конкретики цей документ, тому на нього спиратись, в принципі, не потрібно. Російська Федерація в лице Путіна хотіла, щоб Мінські соглашення стали гірі на ногах України, і щоб ми там проводили вибори до того, як отримаємо контроль над цією територією. Тому це неприйнятно і президент України, і адекватні депутати Верховної Ради
понимает, что это невозможно. Антон, услышали вашу позицию. Спасибо большое. Антон Геращенко, народный депутат, был только что в эфире вечернего прайма. У нас остается буквально по минуте, даже чуть меньше, по 40 секунд, для того, чтобы поговорить об этом самом шатуне, да, который, в общем-то, по информации СБУ, как раз на середину ноября и начало декабря назначены. Да? Так вот, вот мы же как раз живем с вами в разгаре. Ответом на план шатун со стороны власти стал план крадун. То есть, чтобы не достаться русским, нужно украсть самим. Чтобы досталось русским, нужно это все украсть самим, и тогда, собственно, русским не нужно будет нападать, потому что все уже украдено, нечего тут контролировать. Ну, это, мне кажется, всем понятно, что даже если бы плана шатун не было, его нужно было придумать для того, чтобы любые обвинения власти в коррупции, в злоупотреблениях, в нарушении прав человека, в нападках на критика власти, всегда сказать, так это же план шатун, чего вы расшатываете ситуацию, не мешайте нам красть, Путин нападет. Ну, вот план крадун – это самый деструктивный, наверное, план, да, для Украины, который только можно придумать. А, Владимир, что скажете вы? Не верю ні в які плани шатунів. Ідея третя річниця революції гідності. Результату ніякого, справедливості немає. От тому і запускають такі от речі, як нібито дестабілізація. В нас вже є найгірша дестабілізація, яку придумало людство за все його існування. Це війна. Тобто гіршого вже не може бути нічого. Тому менше треба вірити, що там розказує Служба безпеки країни стосовно цих всіх подій. Вона дуже, тут дуже багато політики. Звичайно, певною мірою покарання українського народу за керівництво України, тому що якби Україна вчасно виконала все домашнє завдання, то українці вже кілька років їздили до Шенгенської зони без віз, так як це роблять громадяни Молдови. Не нагадаю, що свого часу три країни були на одному рівні інтеграції в безвізовому режимі. Це Молдова, Україна та Грузія. І Молдова виконала всі зобов'язання якнайшвидше. Все було зроблено вчасно і скасовано візовий режим. В часи Януковича Україна прогальмувала певний час, але коли змінилась влада, було, скажімо, друге дихання в цих відносинах. І що потім відбулося? Україна почала систематично бойкотувати, саботувати виконання вимог по безвізовому режиму в частині боротьби з корупцією. Це починалося в 2015 році за часів чинного президента і минулого прем'єр-міністра, коли були всі ці махінації з агентством запобігання корупції, яке було ключовою вимогою по безвізовому режиму. Помогите самым достойным в нашем доме. Собака – это самый близкий друг человека. Они сейчас так нуждаются в нашей с вами помощи. Вчасно всі вимоги викинули, то, звичайно, не було б жодних зараз цих розмов, і українські громадяни вже б мали можливість їздити за кордон без віз. Ми б встигли до необхідності запровадження цього безвізового, припинення безвізового режиму просто. Тому що міграційна криза, вона почалася минулого нового року в Кельні. Скажімо так, ця криза почалася раніше, але розмови про необхідність запровадити цей механізм почалися після того, як в Кельні на минулий Новий рік почалися ці масові безлади, і з того все почалося. Вам не здається? Звичайно, якби Україна на минулий рік вже мала виконати це домашнє завдання, вже був безвізовий режим. Я хочу навіть поспівчувати грузинам, тому що їх штучно притримували в наданні безвізового режиму через Україну. І зрештою закінчилось тим, що і Україна не отримала, і грузини не отримали. Вам не здається, що цей безвізовий режим, він як обіцянка-тетянка дурному радість дарує? На шляху до цієї мети якась ідея фікс. Вже кажуть, ну у нас важливіші проблеми десятками щодня виникають, а ми все от безвізовий режим. Це дуже просте пояснення має, тому що це обіцяв особисто президент Порошенко під час виборів, ви пам'ятаєте. Він обіцяв, що безвізовий буде до кінця 2015
15-го року не виконана, потім 16-й не виконана. Це для нього вже питання, скажімо, політичної відповідальності, оскільки, можливо, ви сьогодні бачили в інтернеті багато роликів, де цитується він саме з такими обіцянками. По-друге, все-таки це дуже було б вагоме досягнення, якби українці це могли продемонструвати всьому, скажімо так, оточуючому світу, країнам пострадянського простору, що всі революції, всі зміни в країні, вони не дарма, принаймні є якесь таке осяжне досягнення, от безвізовий режим. Але через те, що в Порошенка був постійний конфлікт інтересу з одного боку продовжувати корупційну вертикаль, з іншого боку виконати вимоги по безвізовому режиму в частині боротьби з корупцією, то цей блок питань він постійно прогальмовувався. Зрештою, закінчилось тим, що ми прогавили момент, коли можна було отримати безвізовий режим без будь-яких проблем. Скажу ще раз, якби Україна вийшла на фінішну пряму рік тому, не було б цих проблем зараз. Коли почалася, скажімо, криза в Європі через те, що почали самі європейці замислюватися над навалою біженців, а це почалося після Нового року подій в Кельні, все, після цього вже, вважайте, динаміка була втрачена. Ну, це називається бідному жениться і день малий, так? То не встигли, а коли вже виконали всі умови, то кон'юнктура змінилася. Тепер, так? На жаль, ситуація така, що навіть неможливо передбачити, коли реально запрацює безвізовий режим. Сьогодні я говорив з одним із дипломатів, послом країн Європейського Союзу. Цей дипломат розповідав, що, на жаль, не існує самого цього документу, документ, який дозволяє зупиняти безвізовий режим в випадку міграційної кризи. Коли він буде завершений, ніхто цього не знає. Це німці говорили, так? Навіть невідомо, коли він буде, скажімо так, почати роботу над ним, тому що не визначено, який орган буде мати право останнього слова при схваленні цього документу. Тому, якщо є політична воля в європейців, вони це можуть зробити швидко. Якщо політичної волі немає, воно може місяцями, якщо не роками, гуляти по коридорах брюссельської бюрократії. Ну все, Україна виконала, принаймні, зі свого боку на цей момент, Порошенко правильно сказав, всі умови. Єдиний момент, що знімаємо всі терміни, не обіцяємо, що потім не співставляти дати і не довелося там вибачатися або пояснювати. І причина ще, знаєте, в чому? В тому, що в нас в Європі починається зараз дуже непростий час, пов'язаний з політичною нестабільністю. По-перше, буде референдум в Італії щодо повноважень Сенату, Верхньої палати парламенту Італії, після чого, якщо референдум закінчиться провалом для чинного прем'єр-міністра, будуть в Італії дострокові парламентські вибори, швидше за все, бо він пообіцяв піти у відставку. Це перший фактор дестабілізації. Поки в Італії будуть вибори, думаю, що Європейський Союз буде, скажімо, переключена увага на це питання. Друге, це будуть вибори президента Австрії найближчого місяця. Потім вибори президента Франції. Потім вибори німецького парламенту. Тобто, вважайте, на наступний рік в Європі буде дуже багато політичних процесів, коли самі європейські політики будуть намагатися уникати питань, які будуть викликати невдоволення їхніх громадян, щоб під час виборчої кампанії не псувати собі рейтинги. А ви знаєте, що безвізовий режим – це тема досить болюча для самих європейських громадян, оскільки вони все сприймають досить спрощено. Вони думають, що скасування безвізового режиму для України – це можливе повторення кризи з біженцями з Близького Сходу і з Сирії. Вони в своїй масі можуть цього взагалі не відрізняти. Прості громадяни європейські. Політика ніде не відрізняється. Українські, європейські. Незручна тема, не будемо її піднімати. Звичайно. Ну, щодо безвізу, це в народі кажуть, не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Так? Тобто, якщо кому треба потрапити в Європу, будь ласка, йдіть в чергу, ставайте за візами. Думаю, що, звичайно, це питання відповідальності все-таки політичних керівників, які згаяли цей час в намаганні втриматися за корупційні можливі способи продовжувати справи, як вони є. А зрештою страждають українські громадяни. Я, звичайно, сподіваюся, що українські громадяни не будуть покарані через недолуге керівництво. Я сподіваюся, що рішення буде ухвалено якнайшвидше. Але ми маємо тверезо і свідомо розуміти ризики, які є зараз на нашому шляху. Ризиків, яких рік тому ще не було. Ну, ми розуміємо, невинні, так, і що це відкладається не на один місяць вперед. Сергій, ми розуміємо, що з приводу відповідальності дуже зараз модно говорити про тиск суспільства, про контроль суспільства. Є ще така тема, як фінансово-економічна. Ну, що пані Гонтарева стала певною мірою зручником політичної ситуації, коли частина опозиції зараз перебуває в пошуках сакральної жертви, яку має принести Порошенко. І її обрали на цю роль. Тобто, я думаю, буде далі тиснути, щоб вона пішла у відставку. Це буде процес, схожий на боротьбу за відставку Шокіна, який був у нас цього року. Але, на відміну від Шокіна, в Гонтаревої є певна підтримка з боку західних дипломатів, тому вона може себе більш впевнено почувати. Але з іншого боку... Чому ця підтримка? Ну, ви пам'ятаєте, що коли були
акції протесту під Національним банком, то її відвідала посол США, була спільна фотографія після цих відвідин. Тобто Америка вбачає в Гонтарі певний такий якір стабільності. Але я б теж не хотів, щоб Гонтарева певною мірою пересмикувала, тому що виглядає так, що якщо вона піде, то все чекає Україну катастрофічні наслідки. От в Україні, до речі, на поточний момент є, Сергій, скажімо, певною мірою позитивна кон'юнктура на світових ринках. Українські золотовалютні резерви наповнюються валютою, яку зобов'язані продавати наші металургійні експортери, Ахметов і так далі, які зараз... продаються. Це буде спрощена система, коли ми говоримо, я розумію, що пересічна Україна це не є великим фінансистом-економістом, що якщо добре керується там Нацбанку, взагалі система банків України, то він це якось буде посередковано відчувати, ну, принаймні, споглядаючи на курс там гривні до долара. Скажіть, будь ласка, чому Гонтарева обрала вільну валютотворення, тому курс у нас скаче, при тому, що вона, наприклад, каже, що програма МВФ, вона згадала, 4 транші. Останній транш повністю пішов в золотовалютні резерви, тобто він не пішов в бюджет, він пішов на підтримання національної валюти. Але... Транші – це не подарунок, це позики, їх треба буде потім повертати. Ми з вами зараз систему на тему. Якщо ми кажемо про відповідальність голови Національного банку, то вона полягає в тому, щоб була стабільність національної валюти. Але Гонтарева, вона обрала іншу тактику, тактику вільного утворення курсу. І тому, будуть програми чи ні, воно залежить лише від того, чи буде довіра до України чи ні, з боку західних інвесторів, які можуть або не можуть йти в Україну, Сергій, і відкривати інші кредитні лінії на Україні. Коли депутати сперечаються про неприйнятність далі роботи Гонтарєва на посаді голови НБУ, вони невдоволені її політикою чи особисто просто її особою? У нас, коли говорять про високі посади, все впирається в персональне, в ту чи іншу кандидатуру. Мій, не мій, або наше, чи не наше? Треба розділяти питання. Для політиків Гонтарєва це можливість вдарити по Порошенку, але є частина бізнесменів, які постраждали від її дій. Це банки, які були оголошені неплатоспроможними протягом останніх 2 років. Особливо йдеться про поточний рік, там була велика кількість банків, де постраждали вкладники. І люди, які стояли за цими банками, вони в тому числі підбурюють ситуацію по Гонтареві. Але ще є одна людина, про яку дуже рідко кажуть в ефірі, але який є бенефіціаром дестабілізації Гонтарєва, це Ігор Коломойський, звичайно. Тому що ситуація з Приватбанком, вона залишається складною, і вимога Міжнародного валютного фонду провести націоналізацію Приватбанку, вона, скажімо, так чи інакше постає на всіх зустрічах. Вони кажуть завуальовано, ви маєте вирішити проблему Приватбанку, тому що Приватбанк – це потенційна бомба під цією банківською системою України. І тому вони кажуть, вирішуйте. І навіть в меморандумі, які укладені між Україною та МВФ, передбачені гроші на націоналізацію Приватбанку. Але, з іншого боку, Коломойський, який є власником цього банку, він зробить все можливе, щоб цього не відбулося. Ну і він теж правий, тому що це один з найбільших банків, і його націоналізація може вдарити по всій економіці. Тому як буде вирішений казус Приватбанку, це питання в тому числі і подальшого перебування Гонтарєва на посаді. І тому серед людей, які, скажімо, були б задоволені з відставки Гонтарєва, є і власник Приватбанку Коломойський. Ми зараз говоримо про казус Нацбанку, якщо можна так висловитися, паралелі від Приватбанку провести. Лідер парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко принесла до Національного антикорупційного бюро заяву з вимогою розібратися в діяльності НБУ. Свідомо знищується Гонтарєвою українська банківська система, українська фінансова система. 84 банки просто українські зачищені. На фоні цього з 12% до 41% збільшений капітал російських банків в загальному банківському капіталі України. Вони оцінили активи, які реально коштують 448 мільярдів гривень, всього в 99 мільярдів гривень. Ну, це про фонд гарантування вкладів. Це інша відповідальність людини на прізвище Ворушилін. Це член команди ВЕШ Порошенка, який входив до одного банківського утворення з ним. Вони були співвласниками одного з банків. І тут Юлія Володимирівна, вона справедливо обурюється, але це воно має бути адресоване не Гонтареві, а Ворушилін. Тому що він є керівником фонду гарантування вкладів. Фонду, який має розпоряджатися майном банків, які були оголошені банкрутами, з тим, щоб акумулювати ці кошти і розраховуватися з вкладниками. А дивіться, як швидко все було вирішено з тими, хто прийшов минулого тижня під Нацбанк, так? Банк Михайлівський. Це взагалі абсурдний такий прецедент, тому що банк Михайлівський – це
ситуація була в тому, що люди, які вкладали гроші в банк Михайлівський, вони їх вкладали насправді не в банк, а в компанію, яка існувала при банку. Але на дію компанії не поширювалися відповідні обмеження, відповідні гарантії фонду гарантування вкладів. Люди погналися за більшим відсотком. Їх можна зрозуміти, але це завжди більший ризик. Тому що якщо хтось гониться за більшим відсотком, то тоді він має розуміти, що це може бути просто мильна бульбашка. І так само, як вкладники банку Михайлівський могли вимагати повернення їхніх коштів вкладники МММ, наприклад. Але цього зроблено не було. Тому те, що сталося з банком Михайлівський, це приклад одного з проявів популізму з боку Порошенка, який дедалі частіше буде проявлятися на поверхні, оскільки зараз цими днями відбувається вже половина його президентського терміну, і друга половина буде присвячена підготовці до другого строку. От ми будемо бачити дедалі більше. Наприклад, було скасовано комісію за платежі з Ощадбанку України. Це ще один прояв популізму, тому що Ощадбанк – це комерційна структура, неблагодійна. Вони повинні утримати ту невелику комісію, яка робиться, навіть за комунальні платежі. Банк Михайлівський – це була не банківська установа, а фактично фінансова піраміда. І Порошенко з гонитві за голосами сказав, ми компенсуємо з бюджету. Але з іншого боку, люди можуть сказати, Сергію. Ми всі виділили гроші людям, які погналися за ставкою вищою заради того, щоб збагатитися або зберегти свої заощадження. Але коли ти кладаєш гроші в банк, ти маєш думати, в який банк ти кладеш, і під яку ставку, і чому така вона висока. І так не підходить, і інакше погано. Зрештою, якби з вимогами прийшли і не дослухалися, сказали, слухайте, що ж це за влада, яка, ну, цей умовний там міні-майдан, або мітинг, або протест, або навіть прохання, не дослухаються і не вийшов на діалог. Ну, не умовно вийшов особисто своєю персоною. Так, тут був не діалог, тут було просто прийнято вимоги протестувальників, які полягали в тому, що кілька десятків тисяч осіб отримують гроші від 40 мільйонів осіб. Тобто всі люди, які думали головою, які вкладали в реальні банки, вони тепер будуть компенсувати видатки тих людей, які думали чимось іншим і вкладали в банк, якого не існує. Тобто чи є це справедливо? З боку президента і підрядної йому вертикалі влади має бути зважування ризиків, тому що сьогодні він поступився банку Михайлівський, завтра буде черга таких самих вкладників з інших банків, які будуть так само вимагати. І, можливо, вони навіть будуть мати більше прав вимагати, тому що, принаймні, вони несли гроші в банк, а не в фінансову піраміду, яка називалась «Банк Михайлівський», тільки слово «банк» було в назві і все. Тому, якщо ми займаємося реальними реформами, то це одне. Якщо ми намагаємося задовольнити в популістичному такому угарі кожну соціальну групу, яка починає щось вимагати, то тоді до реформ ніколи справа не дійде. Але закінчиться тим, що закінчаться гроші покривати видатки кожного обуреного громадянина. Для того, щоб не створювати такі прецеденти, треба боротися з явищами, а не з конкретними приходами. Ми починали приходами. Говорити про явище, про систему, про Національний банк. Звісно, там ви згадали системоутворюючий вже приватний Приватбанк. Перейшли на конкретний там приклад. Була ж розмова, там претензії, невдоволення про те, що ці банки або частина банків рефінансування отримує, можливо, не так прозоро, як хотілося, бо інша частина банкрутує теж незрозумілих причин, згадували там і Хрещатик, і все таке інше. Тому розумієте, тут можливо все ж таки питання кадрове, воно важливіше, ну важливе з приводу Гонтаревої, ніж такое, як розглядати крізь політичну призму. Ну, дивіться, по Гонтаревій тут є претензії швидше до того, що компанія ICU, яка була раніше в її власності, де залишилось управляти її партнери, вони займаються певними операціями, виходячи з інсайдерської інформації, яку вони отримують з невідомих джерел. Але я догадуюся, які це джерела, ви теж догадуєтесь. Тому що якщо колишній партнер працює на чолі Центрального банку, то, в принципі, можуть бути витоки інформації. І тому я думаю, що якраз за це Гонтарєва могла б піти у відставку. Але те, що вона зачистила, як каже Тимошенко, банківський сектор, то велика частина цих банків – це були просто навіть ну, не банки, а такі контори, які виманювали в людей гроші під назвою банку, а потім виводили на пов'язані з власником підприємства, вони зникали в нікуди. Тому такі банки, звичайно, вони зруйнували українську економіку зсередини. Але так само варто визнати, що частина банків, які були знищені не зовсім за реальних підстав. Тобто вони могли потриматися за своє життя, якби була політична воля. Але волі такої не було, була воля закривати банки. Ми з вами говоримо про різні епізоди одного кримінального провадження. Думаю, що відносно розстрілів на Майдані жодних сумнівів бути не може. Звичайно, таку команду міг дати лише чинний на той момент президент, тому що всі силові підрозділи на той момент
підпорядковувалися йому в рамках антитерористичної операції, яка була оголошена за декілька днів до початку кривавої розв'язки на Майдані. Ви це теж пам'ятаєте. Тому зараз його свідчення вони будуть мати лише, я думаю, якийсь такий піар-характер, коли він буде розказувати, що він до чого не причетний, не давав таких команд, і це буде тиражуватися медіа, але я закликаю до цього ставитися, очевидно, зі скепсисом, тому що Янукович в даному випадку має всі шанси бути заочно засудженим, і все, що він буде казати на своє виправдання. А як воно було, думаю, що ми багато ще пам'ятаємо. Що стосується розгону на Майдані, пам'ятаємо, але деталей не знаємо. Хто, кому віддавав накази. Який ви згадували, перший розгон, про який згадував Аваков, я думаю, то тут ця людина, яка очолює одне з найбільших силових відомств, знає, як правильно вчиняти. Він має не до журналістів виходити і розповідати, а йти і давати свідчення спеціальному департаменту розслідувань злочинів на Майдані, якщо в нього такі дані є. Якщо в нього їх немає, то тоді треба ставитися до цього просто як до чергового політичного піар-приводу, який сформував для українських телеглядачів міністр внутрішніх справ, якому насправді немає чим похвалитися в питанні, скажімо, усунення колишніх представників Беркута з чинної правоохоронної системи. Сергій Васильович, велика кількість людей, які брали участь в зачистках і в подіях на Майдані, досі продовжує працювати в системі Авакова. Ну, ви кажете, піар-акція. Ну, це ж не той випадок. Я кажу, що це альтернатива. Або він має піти дати свідчення, або він має визнати, що ви говорите про те, що за три роки після Євромайдану політики займаються популістичним там піар-пінг-понгом таких звинувачень. Тому що заяв, я так розумію, ми не побачили. Заяву силові органи виходять до журналістів. Ну ви так оцінюєте? Я зрозумів, що ви маєте на увазі. Я говорю, що ви оцінюєте заяви зараз політики за три роки після Євромайдану не за їхніми свідченнями, а за заявами перед журналістами. Це політичний там піар-пінг-понг такий? Ні, я думаю, що просто Аваков намагається досягти своїх політичних цілей через такі заяви, які вони, краще запитайте в нього. Але він є міністром, який очолює найбільшу силову вертикаль в державі. І людина, яка точно знає, хто розслідує такі кримінальні справи. І він знає, куди звертатися для того, щоб дати такі свідчення. Замість цього він іде до журналістів, розповідає, хто причетний до якого розгону. Він мав іти на допит і давати відповідні зізнання під протокол. А якщо в нього немає таких зізнань, крім як для журналістів, то тоді це просто піар. Я особисто не володію інформацією, хто був причетний до розгону Майдану першого, який відбувся в кінці листопада, окрім тих протоколів, які були оприлюднені в ті самі дні. Пам'ятаєте, протокол допиту Попова, Сівковича і Каряка. І наскільки я знаю, саме ця версія слідством була визнана такою, що мало місце події, коли розгон відбувався за вказівкою Клюєва через Сівковича, команда була передана відповідно керівнику київської міліції. А Попов мав взяти до виконання, начебто, намір встановити новорічну ялинку. І як він потім, наскільки я знаю, до речі, Попов не втік. Сергій, але ви щойно сказали, що запитайте його. Ви щойно сказали, що розстрілювати міг дати команду тільки Януковича. Зараз ви вже згадали Клюєва, який сказав через Сівковича Попову. Ви не плутаєте різні події. Ми кажемо про розстріли в лютому, а зараз було запитання про розгон, який відбувався в листопаді. Механізм надання наказів. Тоді сказали бити. Що завадило тоді в такий самий спосіб, за таким самим алгоритмом, в лютому сказати «стріляйте»? Ні, стріляти міг дати команду лише Янукович. А що стосується зачистки Майдану в кінці листопада, то це було виконання доручення Януковича, яке він дав після повернення з того самого саміту Україна-ЄС в столиці Вільнюсі, так, в литовській столиці, який закінчився нічим в частині приєднання України до угоди про асоціацію. Ще тоді були там зустрічі з китайцями, з росіянами. І зачистка відбулася якраз після його повернення. Це була ніч з п'ятниці на суботу, він в п'ятницю повернувся з саміту і тоді поїхав на полювання, якщо ви пам'ятаєте ту хронологію подій, а в тієї ж ночі була зачистка зроблена. Задачка з багатьма невідомими, мабуть, років через 50 або 150 дізнаємося, що ж насправді і хто. Я думаю, що ви все-таки перебільшуєте ці часові рамки. Очевидно, що вказівки видавалися з кабінету Януковича. І видавалися вони ним. Згадайте ті часи, ніхто не міг дати команду керівнику СБУ або міністру внутрішніх справ за спиною Януковича. Тільки Янукович міг дати такі команди.
Тим більше, знову ж таки, згадуючи справу про розстріл, на той момент відбувалася антитерористична операція. І ці антитерористичні операції передбачали спеціальний режим взагалі команд і так далі. І ніхто не міг дати за спиною Янковича команду розстрілювати. Другого суду жоден інвестор сюди не прийде. І особисто до мене звертаються французькі, голландські, інші компанії, які розповідають, що в них тут відібрали майно, через рейдерські схеми було отримано контроль над їхніми підприємствами, вони втратили багатомільйонні інвестиції в євро, які були вкладені в Україну, і не можуть знайти ніде справедливості. І причетні до цього депутати там від Народного фронту, від БПП і так далі. Конкретні приклади. Ті, які прийшли вже після революції. Звичайно, лікарно-горілчаний завод в Черкаській області був віджатий одним з депутатів Народного фронту. Інший депутат, наприклад, але з поза коаліційної фракції не повернув там понад 100 мільйонів євро французькому банку. І це все накопичується, знаєте, досьє таки в посла. Одне з норвезьких підприємств, була атака на нього з боку фіскальної служби декілька тижнів тому, і тільки завдяки втручанню посла повернули документи, заблокували роботу на кілька днів компанії, яка має 100% норвезького власника. Ну, тобто, насправді, такими методами маски-шоу і заламуванням рук ніякий інвестор сюди ніколи не прийде, тільки втече. Знаєте, будемо шукати його якраз там на кордоні, де візи перевіряють. Те, що ви говорите, це ширша відповідальність, ніж лише суди. Це вже якась так, політична люди, складова, якщо народні не можуть, депутати. Якщо відчувається безкарність, то вона відчувається в тому числі через те, що знають, що судова гілка є так само корумпована. Якщо є справедливий суд, то навіть правоохоронні органи набагато обережніші в своїх діях, і якщо вони вчиняють свавілля як відносно тих самих закордонних інвесторів, то вони розуміють, що потім вони будуть за це відповідати. А коли суди продажні, воно все закінчиться, знаєте, ну, можливо, звільнять якогось стрілочника. Тому, звичайно, без судової реформи нічого не вийде. Але я маю великі сумніви, що через 2,5 роки після інаугурації ще можна провести судову реформу, коли підтримки в президента особливо вже немає. Парламент, коаліція, вона тримається на якихось коаліційних, кулуарних, корупційних домовленостях. Але і під кожне голосування треба знаходити якісь, знаєте, пряники, яким заманити в цю домовленість чергову олігархічну фракцію. Ну, весело виходить, так? З одного боку, мочимо тут іноземних інвесторів. А потім позичаємо в церква очі, йдемо просити безвізовий режим. Я вам скажу, коли був референдум в Нідерландах, я там перебував декілька тижнів на початку і проводили зустрічі, ми намагалися загітувати за Україну, в тому числі в Амстердамі. І після зустрічі підходили голландські підприємці, казали, ви знаєте, а в нас підприємство в Черкаській області там займається вирощуванням чи крупної рогатої худоби, чи свиней, ну просто м'ясо виробляють, кажуть, а от віджимають. А другий підходить, ви знаєте, я хотів завести фуру грецького горіху з України в Голландію, так нас заблокували, і хабар коштує 10 тисяч доларів за фуру грецького горіху, і ми, каже, це взагалі кинули, цим більше не займаємося. Тобто, звичайно, цей досвід спілкування з українською силовою вертикалью, або з правоохоронними органами, або з першими особами, які займаються корупцією, воно знаходить прямий відбиток в репутації України, яка потім лягає, знаєте, відповідні рішення політичних і урядових органів цих держав, від яких залежить і безвізовий режим, і асоціація, і так далі. Тому не буває так, що десь ідеально, а десь воно все розвалюється. Воно розвалюється все і скрізь. Тоді з якого боку до цього підходити, щоб його збирати? З одного боку проголосували за зміну до Конституції в частині судочинства, мовляв, от нарешті щось будемо робити. А іншою рукою, кажете, народні депутати, ну, самі так напроти собі зайве підприємство десь там через когось отримати. Ну, віджати, вашими словами. Проблема в тому, що в чинному парламенті людей, які мотивовані реформою, ну, відсотків 10, людей до 50. А інше це розглядають просто як політичний стартап. Вкладаєш гроші в мандат, потім через корупцію отримуєш назад в 10-кратному розмірі більше. Тому така ситуація. Бачите розуміння влади, що ось ці репутаційні втрати на Заході потім можуть бумерангом прилетіти на наступних виборах? Я думаю, що питання наступних виборів, воно вже постає на горизонті. І очевидно, що чинний президент буде балотуватися, але чи він зробить висновки з тих помилок, які були протягом 2,5 років першої частини його каденції? Це питання, треба слідкувати за його діями. Я горизонт, які вибори? Парламентські, згадали? Ні, у нас чи вже президентські? Президентські через 2,5 роки. В нас відбуваються зараз
половина терміну. Тобто в кінці листопада півтерміну, як обраний президент на посаду. Відповідно, починаючи з грудня, в нас відліковується друга половина його терміну. Здається, виборча кампанія і не завершилась. Друга половина – це вже завжди підготовка до виборів. Я боюсь, що друга половина терміну Порошенка – це буде популізм, прояви якого ми вже бачимо. Я згадував про банк Михайлівський, спроби догодити вкладникам, які робили помилковані рішення. Потім помилка з скасуванням комісії за Ощадбанком і так далі. Ми будемо бачити ще не один такий. Якщо зараз це екватор, то ознакою цього екватору стали соцдослідження, так, КМІСу, Разумкова, Софії, те, що ми побачили в рейтингах імовірних кандидатів. Ми побачили, що довіра до президента падає. І зростає до популістичних політиків, на жаль. А це плата, яку він, власне кажучи, мав би заплатити, і він її платить за те, що його рішення, вони часто мотивовані корупцією, а не реформами в державі. Якщо він хоче реформ, то тоді люди це побачать. Якщо ж є бажання і робити певну імітацію реформ, і собі щось заробити, і десь смотрящого поставити, ну це закінчиться тим, що відбувається зміна влади. Це так устроєно в будь-якому прозорому демократичному суспільстві.